Школа. Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси по літ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити, учились ми в ній. Школу скінчили, та линемо знову дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас. Впевнено ми всі до мрії летіли, а повернутись не сила.